Всем привет! Вы на канале Марус Лайф. В сегодняшнем видео хочу поделиться информацией для тех людей, которые собираются в ближайшее время ехать в Чехию. Правительство Чешской Республики подтвердило защитные меры Министерства охраны здоровья от 18 сентября 2020 года, которые вносят следующие изменения, которые уже вступают в силу с 21 сентября 2020 года. Собственно, главная новость, о которой следует знать всем, кто будет ехать в Чехию, то есть буду говорить на украинском языке. Усі особи, включно з громадянами Чеської Республіки, які протягом останніх 14 днів перебували понад 12 годин на території країн, які не входять до списку країн із низьким ризиком зараження COVID-19, включаючи Україну, і тепер повинні. Перший пункт – перед від'їздом на території Чеської Республіки повідомити про це відповідну крайську гігієнічну станцію. Є спеціальна форма, яку ви заповняєте, там нічого складного на самом деле нету, заповняєте фамілію, ім'я, отчество, дата рождения, паспорт, національність ваша, де ви були останні 14 днів, де ви будете наступні 14 днів в Чехії, чим будете їхати, автобусом, поїздом і так далі. Тобто нічого складного нету. Ее заполнили, и она автоматически передается в ту гигиеническую станцию в том крае, где вы будете находиться. Второй пункт. Надати підтвердження повідомлення під час прикордонного контролю або контролю дозволу на проживання. Третій пункт. Негайно та не пізніше, ніж протягом 5 днів після в'їзду на територію Чеської Республіки пройти на території Чеської Республіки тест РТ-ПЦР за свій рахунок. Ця опція, як і була раніше. Здесь вы просто проходите тест, только раньше было 3 дня, сейчас уже вам дали 5 дней. То есть приехали, сдали сразу тест, и с этим тестом уже можете приступать к работе, если он у вас негативный. Відтепер про прибуття на територію має повідомлятися заздалегідь, тобто до фактичного в'їзду на територію, шляхом заповнення електронної форми через інтернет, а підтвердження про виконання цього повідомлення надається у роздрукованій формі під час прикордонного контролю, контролю дозволу на проживання. Вторая новость – это визнання тестів РТ-ПЦР з інших держав-членів ЄС. Громадяни ЄС та громадяни третіх країн, які мають дозвіл на довгострокове або постійне проживання в одній з держав-членів ЄС, тепер можуть за свій рахунок пройти тест РТ-ПЦР в іншій державі-члені ЄС до прибуття на територію Чехії. В такий спосіб вони можуть замінити проходження тесту РТ-ПЦР після прибуття на територію Чехії. Тест повинен бути зроблений не пізніше, ніж за 72 години та його надання на територію Чехії. То есть, что это значит? Если у вас, допустим, есть ВНЖ там, Словакии, Польши, либо других каких-то стран Европейского Союза, то вы можете сдать у себя, так сказать, на второй родине этот тест, и уже если вы едете в Чехию, там, гулять, транзитом, либо работать, то можете уже с этим тестом приезжать и не сдавать эти тесты уже здесь, в Чехии. Еще одна классная новость – это в Чехии отменяется второй тест после прибытия в Чешскую Республику. Это классная новость, ребят, так что только один тест остается после прибытия, и все. Следующая новость о транзитах. Здесь указывается о поверненні из Украины до Чешской Республики через три страны – Словакия, Польша, Венгрия. То есть везде есть транзиты. Вот на примере Словакия дозволяет транзит через свою территорию для повернення громадян ЄС з України. Проїзд через словацьку територію в такому випадку не повинен тривати більше 8 годин і повинен відбуватися без зупинки. Виняток – заправка паливом. Актуальна інформація на сайті посольства Чеської Республіки у Братиславі. Польща. Від 21 травня 2020 року дозволяє транзит через свою територію для повернення громадян ЄС, ЕЄС та Швейцарії та іноземців з дійсним дозволом на проживання у країнах ЄС. Тобто Чехія сюди теж відноситься, у кого є ВНЖ. ПМЖ, пожалуйста, можете ехать. На кордоні потрібно довести, що ви подорожуєте до місця проживання чи перебування. Проїзд через польську територію в такому випадку не повинен тривати більше 12 годин. Знаю, ділились ребята інформацією, що була така єсміна, яка не пропускала навіть з ВНЖ карточками, але на наступний день вже спокійно проїжджали без всяких проблем. Тому може бути таке, що попадаються такі люди, які там не пропускають ВНЖ або навіть ПМЖ. Вот. У кого были такие ситуации, пожалуйста, делитесь этой информацией, чтобы другие знали об этом. Тоже актуальную информацию можете посмотреть на сайте посольства Чешской Республики в Варшаве. Ссылочки обязательно я все оставлю под видео в описании. И ну и Венгрия дозволяет транзит у две стороны через свою территорию с метою повернення громадян ЕС та іноземців с дозволом на перебування, тобто визою чи дозволом на проживання в Україні ЕС. До відповідної країни ЄС чи місця проживання за чітко встановлених умов. У випадку повернення з України через будь-який автомобільний прикордонний пункт пропуску на українсько-угорському кордоні
На кордоні необхідно пройти тест на наявність COVID-19 і не виявляти ознак захворювання. Після цього можна проїхати транзитом через Австрію, довівши при в'їзді, що ви приїдете територію Австрії без зупинки, наприклад, маючи повний бак. Детальна інформація на сайті посольства Чеської Республіки у Будапешті чеською мовою. Що касательно віз, зараз приостановлена реєстрація на краткосрочну робочу візу. Ця інформація є, опять же, на сайті посольства Чеської Республіки в Києві. Ну, опять же, панікувати не потрібно. Я думаю, скоро вже появляться нові дати, так що слідіть за цим сайтом. Все буде опубліковано на этом сайте. Ну и хотелось также еще напомнить вам о той новости, которую я вам рассказывал в нашем видео «Крутые новости». Кто не видел, еще посмотрите вот это видео, где я рассказывал о отмене налога в 23% и отмене супергрязной зарплаты. Так вот, уже есть информация, что президент поддержал отмену супергрязной зарплаты, но только на 2 года. То есть будем следить за этими новостями. Это очень интересная информация для тех людей, которые работают здесь постоянно в Чехии, которые связаны здесь минимально ВНЖ и ПМЖ. Так что будем следить за этим всем. Ну а вы подписывайтесь на канал, не забывайте ставить колокольчик, чтобы не пропускать все самое важное. А также не забывайте делиться вашими комментариями, вашим мнением и делиться этим и другими видео. Вот вся информация, которую я хотел поделиться с вами сегодня в этом выпуске. Жду ваше мнение и ваши сообщения в комментариях под видео. Продолжаем общение там. Кто уже ехал в Чехию или будет ехать в Чехию, делитесь своей информацией, как у вас проходила поездка, что у вас запрашивали. Это очень важно и очень интересно будет знать каждому, кто собирается ехать в Чехию. Ну, у меня на этом все. Всем удачи и до новых встреч. Пока-пока.